З'являється поголос, начебто to be or not to be, that's the question, перекладено бути чи не бути, ось де заковика. А от які повноваження редактора-редакторки в ті часи? Наскільки широкі були його права? Я як редакторка цікавлюся. Я зрозумів, та, що в тебе особисте питання. А щось не точно. А що це за адаптація? Ми мусимо завжди пам'ятати, от на кого переклад був орієнтований тоді. Дуже багато переперекладів. Скажімо, той же Гомер, Одіссея Гомера не так давно вийшла в 69-му перекладі. Нам про таке тільки мріяти. Про стільки кількість перекладів. Але насправді Гомер вже в 18 столітті фактично ліг в основу шкільної освіченості. Отелло, дозвольте слово ще чи два сказати. Сенаторі мої заслуги знають. Та не про те. А от про що благаю. В своїй реляції про цю нещасну справу пишіть про мене, який я справді. Нічого не біліте, ні чорніте, що я любив не мудро, та аж надто. Що я з природи неревнивий, тільки приревнувавши, ревнував до краю. Шекспірові твори з мови британської, мови української переклав Пантелеймон Олександрович Куліш у Львові в друкарні товариства імені Шевченка, 1882 рік. Друзі, привіт! З вами проєкт «Версус Перекладацький», як ви, напевне, уже здогадалися. І поруч зі мною мої постійні експерти. Пан Максим Стріха, доктор фізико-математичних наук, професор кафедри фізичної електроніки Київського національного університету, людина, завдяки якій маємо українською Данте, Чосера, а ще дуже багато опер, за що моя окрема подяка. І зліва від мене Максим Нестелєєв, головний знавець американського постмодернізму, завдяки якому читаємо українською Пінчона, Бартелмі, Барта, Деліло і багатьох інших малозрозумілих авторів. Мене звати Богдана Романцова, я літературознавиця і я модерую сьогоднішню розмову. Сьогодні ми говоримо про переклади у 19 столітті, про Шевченка, Куліша і їхнє значення для української літератури. Так, саме літератури, а не лише перекладацького процесу. І перше запитання, яке я звертаю до вас, панове перекладачі, воно стосується певної послідовності. У нас є уявлення, ніби український переклад, він має тяглість і він поступово прогресував. Ну, ми в полоні якогось такого прогресистського міфу, що з кожною епохою переклад ставав все точнішим, досконалішим. І, власне, це така собі неперервна традиція від умовних переспівів до сучасних досконалих перекладів. Чи це так, пане Максиме? Ну, на жаль, на історію цього перекладу дуже часто накладалося те, що можна лагідно назвати несприятливими політичними обставинами. Отже, от переклад харківських романтиків. Оці дуже цікаві переспіви, переклади, десь травесті, гулакарти Мовського, Боровиковського, Шпигоцького, Метлинського, до речі, в книжці 1839 року, от окремий перекладацький розділ Костомарова. Потім Кирило-Методіївська справа і 50-ті роки фактично пустеля. Потім коротке, дуже інтенсивне відродження кінця 50-х, початку 60-х і Валуївський циркуляр 63-го року. Потім відродження от кінця 60-х, першої половини 70-х, пов'язане в Києві з діяльністю Київського відділку Імператорського географічного товариства, Емський акт 76-го року.
І от потім тільки от на межі століть, спочатку в Галичині, ну, де, слава Богу, були не Романови, а Габсбурги, і заборони на поукраїнські переклади не було ніколи, от там друкуються не тільки галичани, а й на дніпрянці, а потім після 5-го року можна друкувати і тут. Потім дійдемо ще відродження, яке потім назвуть розстріляним, от перекладацький проєкт в центрі, потім процес СВО, потім спеціальна кампанія щодо перекладу, от коли за націоналістичні збочення таврували і переклад на початку 30-х, дуже цікаво дійдемо. І ну, цілковита децимація текстів, людей і пустеля. Потім поступове відродження, 60-ті роки, бурхливо-яскраво, 72-73 роки, ну, починається погром, закінчується він розгромом редакції журналу «Всесвіт» в 78-му. Потім ще одне відродження вже чи за часів перестройки, і бац, за перших років незалежності, колапс, книговидання. Потім підйом поступовий і так далі, і якось все спинається на ноги. 10-й рік, Янукович, Табачник, закон Ківалова-Колісніченка, і знов-таки все виглядає неоптимістично. 14-й рік, Революція Гідності. Ну, тектонічні зміни, зараз велика війна і знов-таки економічно, яка, ну, будемо відверто, погіршила ситуацію. Себто уже в силу цього ми бачимо, що це не якийсь рівненький розвиток. Хочемо ми чи ні, це впливало і на якісь естетичні пошуки, і на пріоритети текстів для перекладання. Хоча в цілому от сказати, що раптом от сталася якась зміна і все повернулося з точністю до навпаки, теж не можна. Насправді ще в 19 столітті було сформовано ці дві основні течії, які можна назвати оцю класичною і онтологічною. Перша від Старицького, друга від Куліша, перша до через неокласиків до Кочера, друга до Миколи Лукаша. І все воно якось жило, долаючи ці дуже тяжкі, несприятливі обставини. Себто, ну, загалом це був рух однонаправлений, але рух, інтенсивність якого... З, ну, ямами і пагорбами. Йшла ямами і пагорбами через обставини, які складалися. Ну, от я перелічив далеко не все, що було насправді. Максиме, хочу в тебе спитати, як ти, як людина, яка в перекладі вже навіть не десяток років, звісно, не так довго, як пан Максим, але теж уже тривалий час, як ти спостерігаєш, от згідно зі змінами, які відбуваються у нас, наскільки історичні події, от, наприклад, Революція Гідності або повномасштабна війна, напад Росії на Україну, наскільки вони впливають на вибір книжок і те, що цікавить видавців? Я не хочу дуже забігати наперед і говорити про сучасність, тож говоримо загалом в перспективі. От наскільки історичні події, вони насправді безпосередньо зумовлюють перекладацькі тенденції? Соціум впливає, звичайно, на все, і на переклади в тому числі, і, звичайно, на літературу загалом, яка створюється, або не має можливості створитися, і переклад не може бути реалізований в будь-який час. Пан Максим правду сказав, що інколи вони заборонені, інколи вони банально нерентабельні, і писати в стіл теж не кожен зможе, треба десь ж заробляти все ж таки, а заробляти перекладами, як ми знаємо, навіть зараз важко. Якщо ти одними перекладами живеш, це, ну, практично неможливо, напевно. От. І мені здається, що тут важливо ще до попереднього додати, що загалом застосовувати поняття прогресу і покращення до літератури і перекладів не зовсім, напевно, доречно. Ну, що стала література краща від Гомера до наших часів? Ні, звичайно. Тобто Гомера різна, вона інша стала. Та? Щодо перекладів, тут головний момент спрацьовує той, що в той час, який ми говоримо про українські переклади, та,
І як пан Максим правильно пише, там Петро Ніщинський був, напевно, нашим першим перекладачем професійним, який займався цим насамперед, то той, хто переклав, та, Одіссею, він же Петро Байда. Ось, тоді не було ще чітко сформованої теорії перекладу. Пам'ятаємо, як називалися ці видання-перекладення, та? Перелицьовані, та? Або прекрасний Костянтина Домотрашка, Жабомиша Драківка, вона перештопана. То це навіть саме слово переклад не вживалося, тому що це і правда були на якісь етапи, і те, що романтики робили, це були переспіви. І не завжди вказувалось, що це переспів. Тобто ми їх зараз атестуємо як переклади, але по факту це переспіви, адаптації, фольклоризація, українізація і так далі. Тобто тоді впливало на ось перекладацький процес те, що не було теорії перекладу. Кожен перекладав, як йому здавалося зараз нагально, адаптувати для умовного, кожен собі приблизно уявляв цього українського читача. То ми не можемо підходити з нашою міркою сучасного перекладознавства, звичайно, до перекладів тих років і казати, а щось не точно. Звичайно, а що це за адаптація? Ми мусимо завжди пам'ятати, от на кого переклад був орієнтований тоді. От коло читацької аудиторії того часу. А можемо уточнити, на кого от саме в шевченківські часи і в часи Куліша? Хто, для кого тоді писалося? Шевченківські – це ще, фактично, от нащадки цих старшинських родин Гетьманщини, які почасти так і сиділи по своїх хуторах, почасти десь на службу перейшли до губерніальних і повітових міст або й до столиць тодішніх імперських. От пізні Куліш – це вже з'явилися українські різночинці. Це середній клас, можемо їх так назвати? Чи це не дуже? Прошу. Середній клас, можемо назвати їх так? Грамотний середній клас. Ви розумієте, завжди складно терміни сучасні. Скажімо, це нижня частина тоді. Нижня страта середнього класу. От я зараз підготував до друку свій переклад «Скляного звіринця» Теннесі Вільямса. То там діється от в такому, такій дільниці, де живе нижня частина от середнього класу. Оце різночинці були, безумовно, нижньою частиною середнього класу з великим ризиком випадіння от ще нижче. Але ці люди, які от читали і... А у них були гроші, виходить, на це? У них було мало на це грошей, але у них був великий потяг читати. І насправді не забуваємо, що йшлося про часи, коли інших розваг фактично, крім читання, не існувало. Благословенні часи, як на мене. Було читання, був театр, і фактично все. І насправді... зміна аудиторії потенційно українського читача, споживача друкованої продукції призвела до великих змін і в українській літературі. Бо вона суто народницька до певного етапу. От, народ – це альфа, омега, і треба жити боліннями народу, оповідати про те, як він тяжко страждає, як його тяжко визискують. Появи того, що ми називаємо модернізмом. Це то раптом зринають суто естетичні критерії, раптом з'являється єретична ідея про те, що от в паралельних площинах може бути громадянська позиція і естетична позиція письменника. І це викликало великі дискусії, з цим далеко не всі погодилися. Часом навіть на рівні однієї постаті люди належали до різних епох. Ну, та ж сама Леся Українка, вона народниця класична і запізніла романтичка в поезії і модерністка в драматургії, перекладах і в критиці. Те ж саме можна сказати і про Франка, у якого це дуже химерно все переплилося, хоч він, як відомо, заперечував всілякі там закиди в декаденстві. І насправді оцей злам ставався, починаючи десь від 1885 року і до
першого десятиліття вже нового 20-го століття, що теж вплинуло на переклади дуже сильно. Бо перші українські переклади, ну от повернімося знов таки на початок 19-го століття, це те, що було тодішньою європейською класикою. Ну я вже оминаю Енеїду, але вона була в основі всіх гімназіальних курсів. Але це Гете ультрапопулярний тоді, це Міцкевич ультрапопулярний тоді, це великі націотворчі містифікації, от Крилодворський рукопис, от він мусив з'явитися. У нас вони були, ну, популярні, зрозуміло, а хтось альтернативне щось у нас намагався зробити? Фальсифікувати? Фальсифікувати саме, так. Не знаю, в 19 столітті, ну от, можливо, хтось фальсифікував слово про Ігор Рівпохід, хоча я... Але ми сподіваємося, що ні всі. Хоча я готовий, хоча я хотів би вірити, що ні. Але от слово про Ігор Рівпохід, до речі, теж дуже активно перекладали на початках українського перекладу. А вже коли з'явилася свідома програма, коли вже люди почали не виривати там, от як Куліш, як Костомаров там віршик один з Байрона, одну пісню «Дездемони» з Шекспіра, а от Куліш поставив програму, от пишучи до Галагана в 57-му році, він казав, от я переклав от по-нашому зараз Чайльд Гарольдову мандрівку, начебто і не було російської мови, а тільки англійської і нашої. Так само треба перекласти Гамлета, Лемермурівську наречену, тощо. І це вже була абсолютно інший рівень сприйняття. От Куліш свідомо працював над великими речами, над Шекспіром, над Святим Письмом, навколо того там дуже амбітний проект, скажу. Німецькі класики. З'являється тоді Старицький з його теж Шекспіром, з його сербськими піснями. Хто, до речі, найкращий перекладач Шекспіра з того періоду, з 19 століття, на вашу думку? Ну, їх дуже мало. От маємо переклади, от ці зрілі Куліша і Старицького. Чому Куліша аж 13, Старицького тільки один. І маємо переробки, маємо те, що до історичної епохи, там Павло Свінцицький, шляхтич з Поділля, який втік після поразки повстання 63-го року на Галичину, і от перекладав там, як Павло Свій, Павлин Свінцицький, як Павло Свій, от перший переклад Гамлета в 65-му році зробив, надруковано було тільки першу пісню, але з того першу дію. Але з мови цього там от встряхнувся, як преступник на голос апелю страшенно. Та як в сучасному перекладі, та як здригнувся, мов би, винуватець від поклику жахливого. Тобто зрозуміло, що це була інша мова, це була інша, але тим не менше, це були перші спроби. Ну от Федькович з його саме от переробками, пристосованими для народного театру, як козам роги вправляють, як пуряву говкують. І це передісторія. А от хто кращий, Старицький чи Куліш, я не можу відповісти, бо насправді обоє заклали от свою течію, я вже говорив. Старицький – це мейнстрім. Це нормативна мова, це вишукана дуже мовна майстерність, ковальство, але в межах. Куліш – це експерименти значно ширшого обсягу, і у них і різні продовжувачі були. Після Старицького були неокласики, був Григорій Порфирович Кочур. От після Куліша було значно менше. Насправді, от такий там довго-довго майже нічого. Ну, можна там Барку сюди відносити. І потім Микола Олексійович Лукаш, який сам підкреслював, наскільки багато йому дав Куліш з його перекладами.
Хоча, ну, за життя, як відомо, Куліш встиг видати оцю одну єдину книжечку, де було, ну, теж дуже химерно поєднано три тексти Отелло, ну, один з найважливіших текстів для Шекспіра, комедію «Помилок», ну, яку, ну, доволі часто згадують, бо вона легка, сценічно, і «Троїла та Кресиду», яку майже ніколи, ну, не згадують. До якої руки доходять тільки коли йдеться про повного Шекспіра, і, ну, що повний мусить і це бути. Він планував видати 9 книжечок от таких от про 3 драми в кожній. От цією однією все завершилось, знов-таки в силу тих самих несприятливих обставин, про які багато йшлося. Причому найцікавіше, що з накладу навіть книжка не була сприйнята Галицьким тодішнім товариством, а на Надніпрянщину не дійшла просто з відомих причин. З накладу більшість так і лишилася. От я цей примірник купив у букіністів, дуже цікаво, через 120 десь років після виходу книжки, не розрізаним. От першим, хто прочитав оцього томика, був я. Нічого собі. І через те до видання шекспірових драм в перекладах Куліша, хоч він до кінця життя дуже намагався все видати, він планував хутір продати, щоб... але в імперії була заборона. Куліш, як відомо, помер в 97-му році, починають там робити заходи, а може вдасться надрукувати, не проходить. Ганна Барвінок, яка є правовласником, між іншим, удова, от вона все ж таки наполягає, що треба друкувати в імперії, бо якщо не в імперії, то хто те побачить. І тоді фактично напівтаємно, не ставлячи Ганну Барвінок до відома, рукописи передають до Львова. Там Іван Франко от редакційно працює, що, до речі, змінило його кардинально погляди на Куліша. Вони були дуже негативні до того, а уже в передмові до Гамлета, він був першим з тих 10 книжечок, Франко пише, що про широкий погляд, подих шекспірового шестистопового ямба, що от в особі Куліша нам не соромно бути в концерті європейських перекладів великого британського драматора. Ну і от 10 перекладів по книжечці, 3 роки, з 99 по 902 у Львові виходили. Старицьким, ну, все було ще печальніше, бо, ну, вийшов Гамлет в Києві в 82-му році. Це було абсолютно заборонено, але, ну, завдяки Старицькій, Черняхівській знаємо, що обійти заборону коштувало 200 рублів хабаря київському цезару Лейбницю. Хабар врятував українську культуру. Це цензору Лейбницю. І це спричинило величезний вибух. От київлянин тут таки пише рецензію «Принц Гамлет в пасталах». Тобто обурив сам факт, як таки от Гамлета можна спробувати перекласти українською. А переклали ще не українською не може таке звучати. З'являється поголос, начебто «to be or not to be, that's the question», перекладено «бути чи не бути, ось де заковика». Насправді ось що стало руба, насправді це дуже вправний переклад, лексично дуже цікавий, драматургічно важливо. Одно можна причепитися, справді, от, що Старицькому згадують, перед тим він працював над сербськими піснями. І під впливом того він переклав не ямбом, а хореєм Гамлета п'ятистоповим. От у нього цей розмір так сидів, але я, чесно кажучи, з огляду на те, що будь-який переклад – це річ, ну, домовленостей, конвенцій, я не думаю, що це таке вже вбивче. Але ви перекладали це так, як, ну, змінюючи розмір? Бо мені здається, що ритмічний малюнок – це, власне, основа, з якою працює автор. Я ніколи не намагався змінювати ритмічного малюнка. Але ми мусимо пам'ятати, що англійський п'ятистоповий ямб і український – це трошки різні речі. Бодай тому, що мови різні. Бодай тому, що українська мова, скажімо, от, не редукує так часом звуків. Бодай тому,
що от в англійській, ну, може бути купа піріхі і віспондеїв на тлі цього ямбу. У нас в таких кількостях, чи навіть хроїчних стоп на тлі ямбу, що вважається цілком нормальним і не вважається версифікаційною невправністю. У нас цього немає. Зате, якщо б ми в точності, от українською, попробували б ритміку англійського вірша відтворити, це не звучало б добре. Хоча часом це доводиться робити, коли йдеться про вокальний переклад, де таке все мусить співатися, як в оригіналі. Отам, ну, от, треба відтворювати всі ритмічні малюночки. Старицький, ну, знов-таки, він жив в ті часи, коли теорія перекладу ще не була розроблена, як ви слушно зауважили. Він здав, ну, як на мене, дуже запашний, цікавий текст, але його за це цькували. Причому він мусив судитися, він мусив оборонятися, він мусив оборонятися не тільки проти чужих, а проти своїх. От досі точно невідомо і, напевно, вже не буде відомо, хто пустив цю поголоску про Заковику. Але от вважали, що це зробив не якийсь там Піхно чи Савенко, а це зробив Данило Мордовець, який починав в українській літературі, потім перейшов в російську, який це не сприйняв, як і багато хто з старших, от як Костомаров, як Василь Горленко, от люди старшого покоління, які вважали, що от, які були за які з задоволенням займалися українським минулим, які були українофілами, але які вважали, що от зараз не час дражнити уряд, не час займатися абсолютно нездійсненними речами і от займатися перекладанням української мови. І зараз от треба збирати фольклорну спадщину і писати знов-таки про страждання народу. Слава Богу, що у нас були такі, як Старицький, які наважилися. А далі ми продовжимо говорити про Шекспіра із Максимом Нестелєєвим. І якраз ми з тобою, Максиме, перед цим говорили про Шекспіра, про переклади Шекспіра, про концепцію редагування. Хочу з тобою, по-перше, про це поговорити трохи, а по-друге, зачепити трохи європейський контекст, що відбувається там, зокрема, з античністю, як вона входить в загальноєвропейський обіг. Перше, Шекспір. Шекспір і ти, хто твій топ? Як ти ставишся до редагування, наприклад, Франка? І, власне, що ти думаєш на цю тему? Це дуже, ми тут так говорили, що насправді це різні редагування, коли редагується оригінальний текст і редагується переклад. Хотілося б в ідеалі, щоб редактор перекладу знав ту мову, з якою перекладено. В ідеальному світі, в найкращому зі світів, так і має бути. Бо інакше ми занадто тоді довіряємо перекладачу, але все ж таки редактор має перевірити. Ну, найчастіше так, проконтролювати, давай так скажемо. Все ж таки цей переклад, звичайно, додається потім ускладнення, якщо це переклад поезії, тобто тут ще редактор має розумітися на, умовно кажучи, на розмірах, і де можна цезуру поставити, а де можливо просто перекладач там недогледів і не прослідкував про чергування жіночих чоловічих рим. Ну, тобто є такі банальні технічні моменти, але мені здається, що не всі редактори, можливо, готові до такої роботи. Тобто є робота мовна, є робота технічна і так далі, і так далі. І ми бачимо, що в 19 столітті, так як такого поняття редакторство в такому смислі, були хіба випадки, коли там, правда, от ми говорили, Пантелеймон Куліш редагував Марка Вовчка, а потім образився, що вона відмовилась від його залицяння і сказав, так не вовчиця, ти, а лисиця. Та, оця свідома історія. А потім є ж історія про те, що Пантелеймон Куліш редагував Ганну Барвінок та дружину свою. Ми теж не знаємо достеменно. І вони теж розсварилися, так? Про це ми не знаємо. Ну, так чи інакше, найзнаменитіше він редагував Шевченка. І ці правки ми, сприймаємо як Шевченко, от коли ми декламуємо «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине», то ми вже і не пам'ятаємо, що у Шевченка насправді було наш завзятий головатий «Не вмре, не загине». А «Наша дума, наша пісня» – це такий Панько Куліш. І тут відчувається трохи Куліша, правда? То але як ти ставишся, власне, до Франка? Розкажи мені. Так, і от якраз тут розмова про те, що мені здається, що це карма у Пантелеймона Куліша, бо він сам редагував інших, і йому прилетів Іван Франко після смерті, і почав редагувати його переклади
Вільяма Шекспіра. Але як загально відомо, що Франко не знав англійської мови. Тобто він був редактор, правда, це був філологічна редакція. Він редагував мову українську, не, можливо, підглядаючи в англійський оригінал, але це, як оце потім було прекрасне визначення, я знаю мову зі словником. Можливо, на такому рівні Франко і знав англійську мову, але його робочою мовою це була польська і німецька, наскільки нам відомо. Тому ось тут, чому... Правда, ми не можемо, ми не знаємо, за винятком цих трьох п'єс, які показував пан Максим, ми не знаємо нередагованого Куліша. Тих 10 нередагованих питомо текстів Куліша ми ж не маємо. А ми от маємо які повноваження редактора-редакторки в ті часи? Наскільки широкі були його права? Я як редакторка цікавлюся. Я зрозумів, та, що в тебе особисте питання. Редактори були сильніші, потужніші, важливіші в періодиці. Там дійсно редактор, була редакційна політика, я думаю, що не тільки на рівні, що взяти, не взяти, текст, а дуже серйозно, банально навіть під правопис, бо він мінявся в 19 столітті неодноразово, і автор, ми знаємо ці війні правописні, які там були, там Мучуяку Левицького, та, він там заперечував прямо окремо, що це не українська мова. От. І відповідно кожне видання в цьому плані було. Але ми ж розуміємо, що, скажімо, в цьому плані Іван Франко, можливо, користуючись тим, що Пантелеймон Куліш нічого не можемо сказати, бо він же помер, він, можливо, забагато зробив тих правок. Ми ж розуміємо, це момент, я б все ж таки наголошував, що це певний такий етичний момент є, бо це редакційні правки не затверджені з автором, ну не тільки з Шекспіром, а і з Пантелеймоном. Це є певний момент, і зараз можна говорити, що, можливо, не всі вони доречні, і хотілося б побачити нередагованого Куліша. Тоді редактор, як такої інституції редакторства, чітко визначений, тоді не існувало. Та? Були цензори прописані, які, правда, які виконували теж редакційні функції. Вони могли заборонити, викинути, ми знаємо, що. І вони точно не звіряли з оригіналом, вони просто ні з чим абсолютно не звіряли. Але як окрема функція редактор перекладу тоді не існувала. От, можливо, до казусу цього з Франком. От слухай, ми всі знаємо про важливість Святого Письма і перекладів, і знаємо, що Куліш лишив один з найвідоміших перекладів Святого Письма. А які інші стовпи літератури були тоді важливі? От ми з тобою говорили про поеми Гомера. І питання, що в нас, а що в Європі? І чому, власне, ну, так пізно з'явилися варіанти, не забарвлені певною котляревщиною, такі серйозні, високого штибу? Я згоден з паном Максимом, що котляревщина – це не дуже погане явище, насправді. В умовах існування нашої культури це явище, можливо, було єдине можливе формат, як могла вона, в принципі, існувати. Певний етап. Звичайно, потім це було переростання в випадку там Старицького і випадку українських авторів, які вже переросли цю котляревщину. Але це був необхідний етап, хоч там його багато хто з наших критиків не любив. В Європі, звичайно, переклади Гомера виходили раніше, але ж ми знаємо, що Гомера, в принципі, в Європі не знали до часів відродження. Тобто це ж Петрарка казав, що він прекрасний, я там спогад у Петрарки, що він каже, сиджу я в своїй Італії. Оце я єдиний, напевно, в Італії, хто зараз читає Гомера. Він же ж вчив заради цього вчив грецьку мову, та? Але не дуже вивчив насправді. От. Але тоді він був на довгий час забутий. Потім пішли переклади. Ми розуміємо, що це переклади не зовсім такі виверені філологічні, як ми зараз би хотіли, але в Європі і в Америці, яку більше знаю, дуже багато переперекладів. Скажімо, той же Гомер, Одіссея Гомера не так давно вийшла в 69-му перекладі. Нам про таке тільки мріяти. Про стільки кількість перекладів. Але насправді Гомер вже в 18 столітті фактично ліг в основу шкільної освіченості. Перекладів справді було дуже багато. Формальною точністю вони не грішили. Ну от класичний переклад англійський Попа, він зроблений не гекзаметром, а п'ятистоповим попарно-римованим ямбом. Дуже тим, зручно. Тим героїчним куплетом, який писав Чосер. Через те, коли виникає питання перекладів Гомера, завжди виникає питання «як?». От зрозуміло, що гекзаметр, от, ну, оцей знаменитий розмір, яким написано «Іліаду» і «Одіссею», 5 дактилів і хорей. Та-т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 а. І оце треба, замість дактилів можуть бути так само хореїчні стопи, паузи. І це і
От питання виробленості гекзаметра. Не всі літератури от виробили гекзаметр. Силабічні літератури, в принципі, десилабічне віршування, французька, італійська, польська, вони і не мають гекзаметра. Що робити тонічним мовам? От з тонічними мовами гекзаметр там виробився, німецький гекзаметр, меншою мірою англійський гекзаметр. Але, зокрема, і українські, от вони почали з'являтися в різний час. Німецькі усталився раніше. З нашим були великі кумедні експерименти. Тобто спочатку, там за часів Теофана Прокоповича пропонували, от як у римлян, розрізняти довгі і короткі склади. І одним там голосівкам приписували довготу штучно, а іншим короткість. І це неможливо було так писати вірші. Але український гекзаметр з'явився. І от тут вже згадував Максим оцей чудесний текст «Жаба, миша, Драківка». І насправді, був перший приклад про те, що це Котляревщина, але це був перший успішний приклад українського гекзаметра. От послухайте, пан лімоніст, тигролиха, у пузо під пупом поранив, а каламінг, як уздрів, тераглів, а то зляку і нестями, швидше в калюжу впурнув, і ратицю з берега кинув. Гідрокахіз же храбріший од його убив тернофага, і на тім місці, мовляв, той дала йому жаба і цицьки. Ну, це сприймалось іронічно тоді? Насправді це безумовно було іронічно. Плюс це тим був політичний іронічний. Політичний підтекст, бо за тим була, це була Кримська війна, і от Дмитрашко, він ще крім усього тут політично симпатизує жабам-козакам у їхній війні з мишами-ляхами і допомагають тут і мраки, і москалі. І насправді, були такі епізоди, на жаль, але це був прорив. Причому прорив, який не зразу утвердився. Бо перший переклав Іліаду у нас, як відомо, Руданський. За життя він не побачив цих навіть уривків надрукованих, хоча у Львові це було надруковано, але він в Ялті, там умираючи від сход, про цю публікацію не знав. Але розмір от його, скажімо, це що початок. «Про гнів співай співо Пільєнка Ахіла, що тьмущі болі наслав на Ахеїв, що много душ сильних провалив у невид, а трупи розкидав на добич собакам, то птахам усяким так діїв їх тілось». От ви бачите, по-перше, не той розмір. По-друге, дуже українізований текст Пільєнко Ахіл, Аїд, Невид. До речі, тут багато вдалих дуже речей сконструйовано. Але коли вже це почав Ніщинський, якого тут було названо як першого професійного перекладача, він таки дотримувався гекзаметра. І треба сказати, що мав ґрунтовну підготовку. Він в Афінах вчився, і там таки чусь річ в Атенах, і там таки магістерську дисертацію про єресі в церкві захистив. А він заробляв на життя перекладами, правильно я розумію? Що тому він професійний перекладач? Він не заробляв тут теж не. Він єдиний, мабуть, український перекладач того часу, у якого майже немає оригінальної творчості. Тобто для всіх інших є оригінальна творчість і є на додачу переклади. У Ніщинського є переклади, є на додачу хор Ойзакувала та Ісива Зозуля відомий, і все. Але він свідомо відмовився, чи просто не хотілося? Як? Важко його вже про це запитати, оскільки помер він в 1896 році, але факт лишається фактом, але він лишив справді блискучий переклад «Одіссеї». От я його страшенно люблю, я вам
цитував оцей епізод печальний з повішенням челядниць. Дуже потужно. Але, почитайте, там як у Маргарет Етвуд. Але насправді він почав з Антигони. Антигона, вона була дуже сильно доместикована. От, скажімо, в усі українські антології початку 19-го, початку 20-го століття включали от хор з Антигони, знаменитий: «Єсть у світі пребагато усякого дива, та дивнішого немає, як душа мислива. Ревуть звірі, шумлять води, буйний вітер дує, а над ними, над усіми чоловік царствує». Ну, ясно, що от ці рими – це от, ну, майже українська дума. От у Софокла нічого такого… Не вмре, не загине, хочеться додати, так. От нічого такого не було. І хоча, ну, він українізував хори, там діалоги, там все-таки пентаметром ідуть, все окей. А от уже в «Одіссеї», трошки пізніше, він вдається до дуже доброго, стилістично дуже розмаїтого, дуже теплого, я б сказав би, гекзаметра. «В сінах надвірних Цирцеї богині вони поставали і чули, як голосом гарним богиня в покоях співала. Сидячи за верстаком, вона ткала основу тоненьку і гарну таку, яку тільки богині можуть робити». І от я дуже вдячний видавництву «Апріорі» зараз, які, ну, перевидали цей переклад Ніщинського. От зараз, ну, звичайно, ми маємо точніший і чимось цікавіший переклад Бориса Тена, ну, який був блискучим перекладачем, але ну, от, переклад Ніщинського, він не позбавлений свого чару. Але те, що він ніс свою політичну тоді місію, ну, це помітили й перші рецензенти, оскільки тоді от цитата з, зауважте, з тодішнього російського часопису «Руська мисль». «Ми цілком згоджуємося з автором передмови до «Одіссеї», що той народ, котрий спромігся перекласти на власну мову твори великих геніїв, вже тим самим і найпевніше доводить, що має не тільки право, а й хисти снагу на самостійний розвиток». Максиме, запитаю тебе. От ми говорили, що небагато було професійних перекладачів, які не творили самі, а зосередились саме на передачі чужих текстів. Ти зараз, як перекладач сучасний, читаючи переклади наших головних класиків того періоду, ми говоримо про 19 століття зараз, Франка, або Старицьку, або навіть Лесі Українки, ти наскільки відчуваєш їхній голос? Чи вдалося їм притлумити сильний, цей особистий голос заради того, аби передати чужий? Чи все ж, наприклад, в перекладах Франка більше, ніж оригінального тексту? Франка мова його видає. Франка всюди відчуєш за його мовою специфічно. Мені здається, він не вміє писати інакше. Він всюди пише, що в нього що просто переклади. Звичайно, там, де коли він редагує Коліша, це не так помітно. Але все одно місцями ці слівця. Мені вони цікаві, правда, вони, як оце запах слова казав Фольовий, вони для мене такі явища доби. Я цікаві там слівця знаходжу, які можна використати там, скажімо, для каламбурів. Але сам перекладацький підхід, звичайно, у більшості не зовсім такий, який зараз відповідний. Зараз же, якщо зараз в такому варіанті робити, то вже, напевно, не всі сприймуться за переклад. Ну, за винятком там Ніщинського, скажімо, та? От. Але цікавий цей момент порівняти переклад Ніщинського і Бориса Тена. Для цього можна багато що цікавого знайти, насправді. І побачити двох блискучих знаців грецької, але в 19 столітті і в 20 столітті і накладаються і певні ідеологічні аспекти, ми про це говорили, да? Вони інакші тексти, ну, Гомер по-інакше сприймається кожним поколінням. В цьому плані не в 19 столітті, а в 20 вже столітті шеститомник червоний Шекспіра українською, це не просто переклад Шекспіра, це явище, мені здається, що це от пам'ятник доби, тому що він зібрав всіх найкращих наших перекладачів,
Микола Лукашів, ну всі, кого мене там згадали. Насправді не всіх. Всіх, кого можна. Всіх, кого можна, бо Кочура, скажімо, не зібрав, бо ще Кочур був під забороною, а Лукаша щойно почали дозволяти, і через те Лукаш от присутній однією найупослідженішою драмою, от, яку от геніальному Лукашеві замовили Троїли Кресіди. Але я б повернувся до Франка, все-таки трошки, може, посперечався. Франко дуже різний. Тобто деякі переклади він артистично обробляв, і вони не застаріли й досі. Ну, Трісті Овідія, от. «Що за нещасне життя поміж бесами і геттами тому, хто у столиці колись все на устах був людей, що за нещастя життя берегти серед брам, серед мурів, і ледве безпечним себе чути в укріпленнях тих. Ось на старість беру щит піналіву, меч в'яжу до боку, сиве ж волосся моє, шолом грізний покрива». Тобто це, в принципі, вже те, що і сучасні переклади Содомори, вони, звичайно, кращі, але тут уже між ними розриву немає. А як відбувалося це? Може ви мені поясните, як професійні перекладачі? Через те, ще один приклад, от, скажімо, іспанський романсеро. «Біла ти моя княгиня, біла, наче промінь сонці, і засну я сей ночі, вже без панцира і без страху, бо за 7 тривожних літ не скидав я себе зброю, а моє лицарське тіло, наче вуголь почорні». Це от звідки беруться переклади Лукаша з Лорки. Це блискучі тексти. І разом з тим є речі, де він просто от нічого не обробляв, от кидав, і це... щоб просто ознайомити з текстом. А чому? Значить, чому щось обробляв? Через те, що людина має 24 години на добу. І насправді Франко зробив шалено багато. Стільки, скільки от нормальній людині не під силу. Щось він обробляв, щось він отак кидав в люди необробленим, аби воно було хоча б... От Данте у Франка от переважно такий, на жаль. Без знання італійської мови треба уточнювати. Значить, він знов-таки для нього була проміжною мовою завжди німецька, але поза тим не забувайте, що латину-то він знав добре, на додачу до німецької, греку гірше, але знав. Німецьку знав краще від рідної української, польську, напевно, так само. І поняття про англійську, про французьку так само мав. Хоча для нього основною мовою, яка вела до цих джерел, були німецька, наукові німецькі, ретельно дуже коментовані переклади, які ми використовували. Але є ще сумна, звичайна історія Франка от останніх років життя, тяжко хворого. Хворого не тільки фізично, але й психічно, але однак він продовжував писати, писав тексти уже зовсім іншого рівня. Пушкінське «Все-все ж то гибелью грозит для серця смертного таїт неіз'ясніме наслаждення, безсмертя може бути залог і щаслив тот, хто серед волнення їх обрітати ведать мог». От Франка тоді, в 14-му році, за 2 роки до смерті, це було надруковано так. «Ще все, що загибеллю нам грозить, живе серце нам морозить, у собі криє певну насолоду, може безсмертності завдаток, щасливий, хто серед тривог таких, знайти і відчувати їх міг». Ну от це те, про що Филипович відверто написав. Цю книжку Франко склав за дуже короткий час, бувши вже давно хворим психічно. Вона справляє дуже тяжке враження. Це правда. І оце, на жаль, не так давно для постановки тут поруч в інституті Карпенко-Карого якийсь режисер взяв саме цей франків переклад. І начебто для того, щоб дискредитувати ідею українського перекладання взагалі, хоча маємо досконалий переклад Рильського того ж самого. «Все, що таїть, загине жах у смертних підійма серцях, солодкий захват незбагненний, безсмертя може заповіт, і щастю тому, хто в шалений, безумний проринає світ». І знов таки питання. У нас є велика перекладацька спадщина, і ми мусимо водночас чітко розуміти, що з того варто актуалізації, а що з того, є фактом історії літератури. Запитаю наостанок, бо залишилось небагато часу. Шевченко,
Це слон в кімнаті, якого не можна не помітити. Яка роль Шевченка саме як перекладача? А колосально. От реально перекладацький доробок дуже невеликий. От 10 псалмів Давидових перекладених. Які ще й не пам'ятають, що це переклади. З переспіви з слова про Ігорів похід, переспіви з Старого заповіту і переспів з Сови. Ну і також розповідь Афанасія Чужбинського про те, що Шевченко перекладав Міцкевича і Подер, те не будучи задоволений з якості. Відомо, що Шевченко дуже любив Міцкевича, читав Дзяди. І от Шевченко нам фактично, я вже про це говорив, заклав схему, за якою ми досі творимо наш високий стиль. До того Котляревський от показав, як сміятися. От як говорити про високі речі, от нам Шевченко показав у своїх псалмах. І от це використання слов'янщини, це, ну от я вже наводив цю цитату, але наведу ще раз, коли тебе покину Ієрусалими, забвен буде покинутий рабом на чужбині, і язик мій оніміє висохне лукавий, і як забуду пом'янути тебе, наша слава. На додачу, от тут скрізь, де у Шевченка з'являється Єрусалим, за тим читається Київ. Тобто його Давидові псалми були ще виразно політичним текстом, дуже в цього погляду вправним, бо формально дорікнути не було за що. І ну, зараз багато хто просто не ставиться до цього як до перекладу, але насправді це достатньо точний переклад, звичайно, не гебрейського оригіналу, а перекладу Кирила і Методія, ну плюс заримованого, на відміну від оригіналу цього перекладу Кирила і Методія. Але за змістом це точний переклад, і от Шевченко-перекладач дав нам схему, за якою ми творимо вже понад 150 років наш високий стиль. Максиме, ти як сучасний перекладач ставиш лайк Шевченкові як перекладачеві? Ставлю лайк, і важливо, бачите, нам треба напевно уточнити, до 19 століття тоді не вважалося великим злочином і відступом від волі автора перекладати не з оригіналу, а з перекладів. Так? Тобто це теж важливо уточнити до цієї доби. От. Але Шевченка прекрасний в усьому і в цих перекладах так само. Куди не підемо, натрапимо на Шевченка. А ви, будь ласка, слухачі, лишайтеся з нами, бо наступного разу ми поговоримо з нашими експертами про дискусію 19-20 століття, переклад на межі, переклад часу становлення. Лишайтеся, буде дуже цікаво.